это наш замечательный один из спасенных поросят, который решил, что он теленок. Он гуляет с телятами, он кушает вместе с телятами. Адміністраторка притулку «Угольок» Олена Снітковська знайомить зі своїми підопічними. Руде порося на ім'я Батон – найменший серед вивезених з-під обстрілів тварин. Біленькі телята – це порода лебединці. Це останні телята, от коли на Сумську область були прильоти. От ми їх забрали оттуда, а то теж Чернігів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери цього притулку врятували більше ніж 200 свійських тварин. Ризикуючи життям, вивозили їх із різних регіонів країни. Деякі годованці мали серйозні поранення і перебували на межі життя та смерті. Віслюк на ім'я Яша з Харківського екопарку – один з таких. Нам изначально водитель, волонтер сказал, что с этим осторожно, его нужно уводить, так как у него осколочное ранение. Он не мог идти. Ему до такой степени было больно, что у него аж слезы были на глазах. Пораненого віслюка прооперували дніпровські ветлікарі. Попри важкий стан, тварині таки вдалося врятувати пошкоджену кінцівку. Рахуємо, що десь за місяць тварина кістки зростуться і можемо сподіватися на те, що почне потроху вже гуляти без оцього металевого каркасу. Ще одна мешканка притулку – переселенка із Харкова коза Еммануель. Її привезли із пораненням грудної клітини. Шансів на одужання було обмаль, але зробили неймовірне. Коза приїхала реально вся в крові. Її ребята по дорозі волонтери обмотали якоюсь тряпкою, яку ми зняли, вона вся була окровавлена. На сьогоднішній день, ви бачите, взагалі немає проблем. Прекрасно себе чувствує, мало того, вона навіть, скажімо так, є практично главарем. Берегиня притулку Ганна Дробот. Наприкінці лютого жінка приїхала на ферму просто в гості. Та так і залишилася доглядати тварин. Каже, поки коханий чоловік боронить країну, вона рятує чотири лапих. Побаюся, щоб тут не почалась війна, і побаюся не за себе, а за животних. Чесно, лошаді в особливості, вони, навіть тут, де то бахкає, вони дуже сильно сприймають це все. Під Дніпро й досі везуть корів, телят, коней, кіз, собак та поні. Волонтери кажуть, у спокійних умовах тварини швидко заспокоюються, знаходять пару і навіть дають поповнення. Видите, от маленький рижий поні – це поняшка, яка родилась вже тут, коли вже почалась війна. Дівчинка, звісно, ми її назвали Жавеліна. Вона достатньо юрка, шкодна, їй якраз це ім'я вполне підходить. Притулку «Угольок» 10 років. За цей час він став порятунком для кількох тисяч тварин, яких витягли із-під ножа м'ясників. Тут і лікують, а потім шукають годованцям добрих господарів. Волонтери переконують, хвостаті мають жити і приносити радість, а ще відчувати, що вони потрібні. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Тетяна Заєць, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.